Доброго ранку. В прямому ефірі новини в студії Наталія Гузєєва. Аеропорт Ужгород відновлює роботу. Перший рейс Київ-Львів-Ужгород відбудеться 15 березня. Про це повідомив директор підприємства Руслан Ліс. Літак літатиме щоп'ятниці. Більше у сюжеті. Ужгородець Віталій Глагола користується авіатранспортом близько 6 разів на рік. Чи скористаюся найближчим часом, мені важко відповісти, тому що, перше, ще на сайті немає графіків, немає можливості придбати квиток. Тобто нагальної якоїсь мегапотреби немає, але якщо квитки будуть за 3500 і мені буде неспішно, то я поїду поїздом. Якщо буде можливість придбати заздалегідь, я буду мати дати, коли мені потрібно бути в Києві, і буде квиток за 700, з великим задоволенням. За словами заступника голови Закарпатської ОДА Ярослава Галаса, здійснюватиме авіарейси компанія «Мотор Січ». Це авіакомпанія, яка мала договір із Ужгородським аеропортом на здійснення регулярних авіаперевезень ще до тих проблем, які виникли із закінченням угоди в 2016 році між Україною і Словаччиною. І цей договір просто поновлюється. Він не здійснював авіаперевезення, оскільки обладнання аеропорту не відповідало європейським вимогам. Але за цей час, за ці 2,5 роки вдалося все владнати. Як зазначає директор аеропорту Руслан Ліс, здійснюватиме авіарейси літак Як-40. Вранці він відправлятиметься зі столиці до Ужгорода, увечері – у зворотньому напрямку. Розглядаємо питання і інші напрямки. Весняну осінню навігацію можна здійснювати, наприклад, рейси і на Одесу, тому що тут дійсно не дуже зручно добиратися до Одеси. Це дуже довго на потягу їхати, а на самоліті буде, я думаю, що буде зручно. От. Ну і інші напрямки. Є бажаючі здійснювати чартерні рейси, наприклад, на Анталію. За словами Руслана Ліса, з обласного бюджету на утримання аеропорту виділили 10 мільйонів гривень. 4 та 5 березня через відлигу на високогір'ї Закарпатської області очікується значна сніголовинна небезпека 3-го з 5 рівнів. Про це повідомив начальник обласного гідрометеоцентру Василь Менівчук. Пориви вітру до 25 метрів за секунду. Рятувальники просять утриматися від походів у гори. Закарпатський спортсмен Іван Рогач здобув срібло на Кубку України з важкої атлетики. Змагання відбувалися у Чернігові з 26 лютого до 2 березня. Участь у них взяли 200 спортсменів з усієї України. Закарпатець поступився важкоатлету із Запорізької області Костянтину Реві. Третім став киянин Леонід Кубишковський. Про це повідомили у Федерації важкої атлетики. Кубок України з важкої атлетики – це відбіркові змагання до Чемпіонату Європи. Він відбудеться у квітні в Грузії. На цю годину у нас все. Далі ранок на тисі.